У Тернополі вчительки трудового навчання шиють амуніцію для військових. Організувала пошиття Людмила Репіленко. Розповідає її чоловік Валерій, ветеран російсько-української війни. Він дав зразки амуніції, з яких жінки почали відшивати вироби. Спочатку ми не знали, чим займатися, але в мене чоловік був 6 років на Сході. Він боровся за нашу вільну суверенну державу, і він мені трошечки підказав і націлив чим. Тобто він нам показав, які вироби можна було би відшивати. Наталія Левенець розробляє креслення. Перші, каже, зробила на навчальних плакатах для початкової школи. А це їхні вироби. Тут різні підсумки, чохли та панами. Перший виріб, який ми розробили, це був підсумок під автомат АК. От, знову ж таки, це був зразок, але відповідно ми виміряли всі розміри, які мають бути, для того, щоб це було зручно. З усіма кресленнями ми радилися з паном Валерієм. Тобто питали, де краще, як краще, оскільки ми не стикалися з цією військовою амуніцією. От, наприклад, був зразок РПС-ки, і ми разом розбирали його повністю, витягували оці всі карабінчики, всі ліпучки, міряли довжину і відповідно робили розгортку виробу. Дивилися, які матеріали краще підібрати. Людмила Репіленко розповідає, допомагати військовим жінки почали з 28 лютого. Спочатку її чоловік відправляв речі побратимам. Згодом почали звертатися інші воїни та волонтери. До нас почали звертатися дуже багато бійців, воїнів, які просили, зробіть нам це, зробіть нам те, підшийте. І ми вже так в ході, ми вже зрозуміли, що треба і що нагально необхідно для наших бійців. Зараз у цеху працюють 5 жінок. Одна із них – Юлія Несін. Каже, поки не почалось навчання у школі, проводять тут весь вільний час. У вересні будуть шити після роботи. Я тут є від самого початку. Весь вільний час, ну, практично тут, тобто всі свої справи завжди відкладаються, щоб просто допомогти, тому що якщо є якісь замовлення, то мушу вчасно їх виконати. 15 рулонів тканини для виробів дали благодійники, каже Людмила. А чого не вистачає, жінки купують за свій кошт. 3 швейних машинки Людмила купила сама. Ще одну дали тернопільські волонтери. А цю машинку передали люди з Харкова. За нею працює жителька Харкова Ірина Удовікова. Каже, приїхала до Тернополя у березні. Зараз жінка шиє підсумок для гранати. Коли я приїхала в Тернопіль, я почала шукати таку організацію, бо я, де б я могла бути корисною, бо я вмію шити. Я таких людей зустріла. Кілька місяців тому до команди долучилася Любов Микитюк. Вона шкільна психологиня. У мене чоловік був мобілізований і, відповідно, я прийшла сюди, щоб допомагати. Місце роботи, кажуть, змінювали кілька разів. Спочатку працювали у вищому професійному училищі. Директор училища пішла нам на зустріч, і крім того, були задіяні майстри училища. Навіть деякі студенти виходили і працювали. Тобто в нас працювало чоловік 20, і за 2 місяці ми десь 700-800 підсумків відшили. Далі жінки шили у школі, а це приміщення надало приватне підприємство. Соломія Струз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.